2 квітня в Україні стартує національна кампанія «Лікар для кожної сім'ї», згідно якої українці самостійно зможуть обирати свого власного лікаря. Для цього необхідно підписати декларацію – документ, який підтверджує, що пацієнт хоче обслуговуватись саме у цього лікаря. Готуються до нововведень і у Вишгороді. Як відбуватиметься процес підписання декларації, пояснила головний лікар Вишгородського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Пацієнт приходить на прийом доктора зі своїм паспортом, з ідентифікаційним кодом і мобільним телефоном. Во время этого доктор вводит все данные в компьютер, его паспортные данные, идентификационный код, и приходит пациенту подтверждение с кодом на мобильный телефон. И этот код с мобильного телефона потом вводится в компьютер. И потом доктор заключает эту декларацию своей электронной цифровой подписью. Триватиме весь процес від 20 до 30 хвилин. На сьогодні пацієнтів дуже багато, а ось лікарів на весь район обмаль. Тому можуть бути певні ускладнення. Тож на підписання декларації будуть виділяти лише кілька годин на день. Іменно для підписання декларації краще, щоб була предварительна запись. На живу очередь буде виділятися определене час. Тобто 2 години на прийомі буде доктор по записі предварительній, а 2 години без записі. Живая очередь будет, и на вас остается время на подписание декларации. Підписати декларацію у Вишгородському центрі первинної медико-санітарної допомоги можуть навіть ті, хто не прописаний в цьому районі. Обмежень фактично немає, але лікар може відмовити у підписанні декларації, якщо він вже набрав необхідну кількість пацієнтів. Сімейний лікар може обслуговувати 1800 пацієнтів, терапевт – 2000, а педіатр – 900. Мешканці Вишгороду оцінюють нововведення по-різному. Дехто не визначився з власним лікарем, інші ще не розуміють необхідність реформи. Ну як я можу вибрати, якщо я, так сказати, мало обращалася к лікарям, тільки зараз, як би, більше стала більше обращатися. І тому я, щоб так я знала кого-то. Врач, у якого я зараз знаходжусь, він мене повністю устраює, як би я не бачу в цьому сенсі для мене лично. Покамість. Може, якщо він буде, стане плохим, тоді да. В результаті нововведень такого поняття, як виклик лікаря додому, вже практично не буде. Виняток лише для тих, хто має дитину віком до 1 року або ж людей похилого віку, які не можуть самостійно прийти до поліклініки. В інших випадках можна викликати невідкладну допомогу. Але люди, які мають маленьких дітей, цим не задоволені. Негативно, тому що якщо дитині жар, а якщо вона горить, а якщо в мами декілька дітей, та ось, наприклад, в мене 8-місячна і ще дитині 10 років, і тій дитині ну, не можна визвати лікаря. Як я, наприклад, якщо чоловік на роботі, візьму всіх дітей в охапку і побіжу до лікарні. Як заболіє, то там вже так теж не викликають, треба йти, а як сильно там це серце чи що, то не знаю, не подобається таке. Олексій Черняхівський – колишній лікар сімейної практики загальної медицини, який має стаж 13 років. Каже, що незважаючи на певні недоліки цього нововведення, у ньому є і переваги, зокрема для самих лікарів. Чому вона так організована? Бо вважається, що час лікаря як кваліфікованого фахівця, там не те, що він бігає по місту там або ще десь, це неефективна трата робочого часу. Він міг би, наприклад, за цей час, він 20 хвилин йде в одну сторону, там 20 в другу, міг прийняти би, наприклад, ще 2 пацієнта або, ну, наприклад, працювати за якоюсь медичною там літературою, документацією. Серед недоліків реформи – відсутність чіткого переліку умов, за яких медик може відмовитися підписувати угоду з пацієнтом. Поки що єдина легальна причина для цього – перевищення ліміту вже підписаних угод. Водночас і для пацієнтів можливість вибору лікарів вельми проблематична, адже фахівців у медичній сфері зараз не вистачає. Якщо це сільська місцевість, як правило, це один, ну, можливо, 2 лікаря. Тобто село там мешкає там 1,5-2-3 тисячі, і там ну, штатно передбачений 1 лікар. Хотять вони чи не хотять, але це буде найближчий лікар географічний, куди вони можуть. Тобто вони, може, і хотіли десь інше обслуговуватися, але якщо в них такої змоги немає, вони все одно будуть вибирати з одного лікаря. Кінцевих термінів подачі декларацій немає. Обрати свого лікаря встигнуть всі. Але чим швидше пацієнти підпишуть угоду, тим краще і для медичного центру, і для них. Чим раніше ми підпишемо зі всім нашим населенням декларации, тем больше у нас будет финансирование. Потому что без подписания декларации нам на одного жителя, зарегистрированного в районе, выделяется 240 гривен.
При підписанні декларації на кожного жителя буде виділятися 370 гривень. Отже, з 2 квітня у Вишгородському районному центрі медико-санітарної допомоги чекатимуть на пацієнтів для підписання декларацій. Галина Камінська, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».